З ледь відчутним весняним подихом приходить до нас чудове жіноче свято – 8 березня. Цей день несе у світ ніжність і красу. Адже усе найдорожче, що є у нашому житті – щастя, радість, надія, кохання, пов'язане з жінкою. А розкажіть, будь ласка, які у вас є мрії? Мої мрії, щоб мої всі рідні були живі, здорові, щоб діти були щасливі, ну і мир взагалі в Україні. Закінчити освіту, роботати. Найбільше мрія – це, щоб було затишно не тільки мені, а й моїм рідним. У мене є братик, сестричка, які залишились тільки вони. Ну, щоб було і їм добре, зробити так, щоб було не тільки мені, а й їм добре. Щоб були діти здорові, щоб мир був. Як кожна жінка прагне побудувати свою сім'ю, виростити дітей. І я, як жінка, маю сина, дорослого сина вже. І це моя радість, це моє життя, це моя надія. Саме головне, що була внимання, підтримка і любов. Здоров'я і любов окружаючих тебе дітей, мужа і внуків. Це найголовніше в житті. А які особливі такі притаманні лише вам якості допомагають вам іти по життю, досягати своєї цілі, мети? Зичити комусь добра, не тільки собі, наприклад, правильно ж, треба комусь іншим допомагати. Хороше відношення к людям і подачу буде теж саме. Я думаю, що наполегливість – це та риса характеру, яка допомагає кожній людині на життєвому шляху. І якщо людина побачила перші ж перешкоди і вона відступає, то вона не досягне в житті нічого того, чого вона хоче. Саме жінка несе у світ особливу і велику місію природи – життя і любов, ніжність і турботу, натхнення і неповторність. То хто ж така жінка? Це загадка, яку постійно намагаються відгадати поети, художники, скульптори та інші митці. Але все марно, бо жінка – це вічна таємниця. Женственность – це, прежде всего, моя жена. Женщина повинна бути красивою, умною, хозяйкой. Женственность вообще это нежность, красота. Я думаю, женственность это когда девушка ведет себя красиво, показывает себя в каждой компании с хорошей стороны, умеет поддержать разговор, умеет красиво себя вести. Женщина должна быть не просто, как говорится, женственной и так далее и тому подобное. Мне кажется, что женщина прежде всего это хранительница домашнего очага. Кожна жінка особлива, чарівна і непередбачувана. Чим саме вона дивує оточуючих? Ось факти, які дивують і захоплюють особисто мене. З жінками рідше трапляються пригоди в дорозі. Вони краще помічають деталі. В середньому жінка вимовляє 20 тисяч слів на день, що на 13 тисяч більше, аніж чоловік. Жінки розрізняють кольори в 5 разів краще за чоловіків. Жінка зберігає секрет загалом 47 годин і 15 хвилин. Жінки мають безліч пар взуття, але носять лише декілька. За все життя жінка витрачає 365 днів, вирішуючи, що ж одягти. Які цікаві факти, а головне – правдиві. А чим же приголомшують балтяночки своїх чоловіків? Удивляють терпимістю своєї жінки, ко всьому. Може бути, якомусь моєму недопоніманню, може бути, якомусь недопоніманню або недопоніманню. Допомагає в каких-то вопросах, вона дуже терпима. Взагалі, жінки дуже терпимі. Це тонкі люди. Жінка, вона передає нам великий такий аспект божественних качеств. Це от ці от, ну, от ця необхідність любити, невзирая ні на що. Благодаря жінці ми можемо бачити життя з іншої сторони. Дівчатки действительно удивляют, когда они знают, чего они хотят от жизни, знают, как этого добиться и всеми целями стремятся сами этого добиться. Девушек понять очень сложно. Лично на мой взгляд, девушек понять очень сложно. Їх треба просто любити, і так ти будеш їх розуміти. У наш час Міжнародний жіночий день є також днем визнання за жінками усіх соціальних, політичних та економічних прав та свобод. Тож, як леді нашого міста досягають успіхів у житті? Я реалізувала, мабуть, себе в професійному житті, тому що в мене є мої учні, я горжусь ними. І, мабуть, не дарма сказала, що гарний той учитель, якщо його учні перевершили його. Я сьогодні горжусь своїми випускниками, які навчаються в вищих навчальних закладах. Я горжусь своїми учнями, семикласниками, які ну, дуже в мене гарні, і я їм сьогодні передаю вітання. Я горжусь своїми учнями-біологами, які посіли
сідають призові місця на районному рівні і на обласному рівні. І взагалі я горжусь тим, що я учитель, бо я люблю дітей. А розкажіть, будь ласка, які саме вам притаманні якості допомогли вам досягти своєї мети? Мабуть, те, що я люблю дітей. Поганий той учитель, який не любить дітей. Освіта допомагає всім стати людиною. Ну, мені допомагає це в житті, набратися якогось знань, якихось досвіду більше. Знання дуже хорошо допомогли в розвитті, тому що я закінчила інститут, працювала всю життя на інженерній должності, працювала матеріально відповідальним лісом. І, звісно, знання мені допомогли в першу чергу і дуже хорошо. Скажіть, будь ласка, чи були у вас якісь перепони на шляху, чи... Може, вам довелося долати якісь труднощі? Довелося додати труднощі, тому що на свій улюблений біологічний факультет мені довелося вступати тричі. От. Тому довелося долати труднощі, але вони завжди є в житті кожної людини. Але на сьогоднішній день я працюю і задоволена своєю професійною діяльністю. Кожної людини перепони є і перепони були, але кожна людина повинна їх пройти цей шлях, достойно пройти, щоб... Потім не було соромно ні за які вчинки, які були на життєвому шляху. А розкажіть, будь ласка, чого ви прагнули досягти, чого зараз прагнете? Ну, прагнула досягти всього в житті, добитися квартиру в Одесі, зробити кар'єру по роботі, щоб всі були внуки красиві і щасливі, і щоб все добре було. Кожного чоловіка в переддень свята охоплює хвилювання та навіть паніка. Чим порадувати своїх жінок, коханих? Що подарувати? А який ви вважаєте найгарніший подарунок на 8 березня? Щастя від моїх рідних. Коли мої рідні щасливі, тоді це саме, мабуть, найкращий подарок, подарунок на будь-яке свято. Чесно, я займаюся бісероплетінням. Наприклад, моя мрія, бачила колись в інтернеті, така велика-велика коробка бісеру, там різні, скляного, там і різний-різний бісер, там він його дуже багато, десь близько 100 видів. От це моя така мрія. Саме головне – отношення людей, бо то більше ніяких подарків не треба. Що я би хотіла отримати? Душевное такое отношение. Вы понимаете, мне кажется, что кроме этого, если вот женщина чувствует себя, как вы прекрасны, когда вы знаете, что вас любят. Всіх жінок, дівчат нашого міста я вітаю із святом 8 березня. Я хочу побажати їм радості, здоров'я, успіхів. Хай здійснюються мрії, звичайно, жіночого щастя. Всем нашим женщинам крепкого здоров'я, щастя, успіхів, удач, завжди хорошого настроєння, улибок і побольше любви, тому що не так нуждаються в любви. Желаю всім Балті, всім жінкам, мамам, дівчатам всього найкращого і щоб мальчики, мужчини, щоб підтримували своїх жінок, дівчонок і допомагали їм. Бажаю всім жінкам, дівчатам тільки радості, кохання побільше, такого взаємного, такого щирого від чоловіків. Щоб були здорові, красиві. Хочу побажати всім жінкам, дівчатам міста і району, щоб вони були перш за все щасливі. Щасливі, щастя кожного своє. Я бажаю кожній жінці отримати своє щастя. Хай буде це маленьке на 8 березня, але це буде її щастя. В кого це квіти, в кого це подарунки, в кого це... Ну, різноманітні. Кому чого не вистачає, я бажаю, вітаю з наступаючим святом і бажаю вам всього-всього найкращого, всього того, чого кожна жінка мріє, здійснити свою мрію. Желаю їм здоров'я, желаю їм щастя, желаю їм самих больших таких успіхів і виконання всіх їх желаній, тому що і ще, щоб мужчини їм допомагали постійно, тому що вони плечо, вони опора, вони найкраще, що є от в житті. І я вважаю, що мужчини повинні бути мужчинами. Абсолютно всім у цей день хочеться висловити свої ніжні почуття і віддячити найкращій половині людства – жінкам за те, що вони кожен день прикрашають своєю присутністю, а світ роблять навколо кращим і щасливішим. У Міжнародний жіночий день чоловіки буквально носять прекрасних дам на руках, засипають квітами, солодощами та подарунками. Звідусіль лунають привітання, а в повітрі витає ніжний весняний аромат закоханості і оптимізму. Дорогі, чудесні, милі,
Очаровательные женщины, от всего сердца поздравляю вас с прекрасным праздником весны, днем 8 марта. Сложно найти более подходящий повод, чтобы выразить благодарность женщине, без которой не было бы в мире столько любви и тепла. Женщине, которая несет в себе продолжение жизни. Все, чему так радуется сердце мужчины, все, что дарит нам ощущение настоящего счастья, неразрывно связано с вами. Мы бесконечно благодарны вам за любовь, понимание и поддержку. От всей души я желаю вам, дорогие женщины, здоровья, счастья и семейного благополучия, чтобы каждая из вас каждую минуту чувствовала себя единственной и неповторимой. Пусть вам всегда сопутствует удача и сбываются заветные мечты. С праздником вас, дорогая наша прекрасная половина! Пусть весна в ваших сердцах цветет каждый день и в любую погоду, а любовь окрыляет и дарит счастье. Милые, добрые, красивые, очаровательные землячки! От всей души поздравляю вас с Международным женским днем, удивительным, прекрасным и нежным весенним праздником. Одним из самых жизнеутверждающих праздников, дарящим благодаря вам, всему человечеству хорошее настроение, веру в силу добра, надежду на обновление. От вашей активной жизненной позиции зависит наше общее благосостояние. Без вас невозможны добрые перемены в нашем районе, в городе, в селах, в каждой семье. Особой признательности заслуживают женщины-ветераны, которые в годы Великой Отечественной войны наравне с мужчинами сражались на фронте, самоотверженно работали в тылу, восстанавливали разрушенную страну. Мы гордимся тем, что именно вы являетесь той душевной основой, которая сохраняет семью, поддерживает тепло домашнего очага, бережно передает из поколения в поколение народные традиции и обычаи. Ваша мудрость помогает охранять домашний очаг. Ваше терпение – переносить тяготы сегодняшней повседневной жизни. Ваша доброта – воспитывать детей и внуков. Вместе с тем мы восхищаемся вашим обаянием, красотой, очарованием, что подтверждает бытующее мнение о том, что балтские девушки и женщины самые красивые не только в области, но и в Украине. Дорогие балтяночки, спасибо вам за доброту и мудрость, терпение, за ваш ежедневный труд, за то, что служите для нас, мужчин, источником вдохновения и возвышенных чувств. Пусть в вашей душе всегда будет весна, пусть вам сопутствует удача и семейное благополучие, пусть радуют своими успехами дети и внуки. Примите самые искренние пожелания душевной гармонии, весеннего настроения, любви, счастья, ярких красок и улыбок. И пусть ваши мужчины радуют вас своим вниманием каждый день, а не только в этот замечательный праздник. Будьте счастливы! Я хочу поздравить всех наших дам, всего нашего города, района, как говорится, уже Балтской объединенной мирской громады с праздником, с нашим 8 марта. Я вам желаю счастья, здоровья, всего-всего, женского счастья, что очень важно в наше время. Хочу пожелать всем девушкам, это наша краса, это наше счастье. Хочу пожелать здоровья, счастья, любви, удачи, женского счастья прежде всего. Чтобы вы всегда оставались красивыми, добрыми, ласковыми, женственными. А мы, в свою очередь, будем стараться вас удивлять каждый и каждый день. Поздравляю всех женщин с красивым днем. Желаю им самое хорошее, то, что они могут сам себе пожелать, потому что это их день, это красивый день. Я хочу всех девушек поздравить, чтобы они всегда были красивые, умные, слушались мужа, а мы вас будем поддерживать. Хотелось бы поздравить всех женщин этого города с этим великим праздником и пожелать всего самого наилучшего, любви, счастья. Всем жінкам з 8 березня бажаю їм щастя, здоров'я, щоб завжди були кохані і кохали чоловіків. Хочу в цей день привітати всіх жінок Балтщини, всього самого найкращого їм. А всім дівчатам, які служать в АТО, я хочу їх привітати теж з 8 березня, щоб поскріше вертались до своїх рідних і близьких. Желаю всем женщинам нашего города и вообще государства, чтобы у них было прежде всего крепкое здоровье, благополучие, счастье,
любовь і всіх земних благ їм. До щирих, прекрасних привітань приєднуємось і ми, творчий колектив «Балемфор Компанії». Дорогі, милі, чарівні, надійні та люблячі жінки, матусі, доньки, сестри, дружини, кохані. Від усього жіночого колективу «Балінформкомпанії» сердечно вітаю вас з прекрасним весняним святом 8 березня. Дякую вам за вашу підтримку та любов до нашого телеканалу. Кожного дня з радістю спілкуюся з вами в телевізійному ефірі. І цього прекрасного весняного дня прийміть від мене найщиріші вітання. Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро. Любов'ю й турботою хай огортають, мов ніжний підсніжник чоловіки. І мир в Україні навіки панує. Щасливими будьте, землячки, жінки. Зі святом вас! Любі, милі, найчарівніші, вітаю! Вітаю і ще раз вітаю вас з найпрекраснішим святом весни. Від усієї душі бажаю вам жіночого щастя, любові і добра. Нехай поруч з вами завжди будуть гідні люди. Нехай вас ніколи не оминає турбота чоловіків. А прекрасні почуття дарують натхнення для нових творчих успіхів і життєвих перемог. Бажаю, щоб кожний день ви зустрічали з посмішкою, з перечуттям радості і спокою. Дорогі пані, щиро вітаю вас з квітучим святом 8 березня. Хай кожен день усе, що є під сонцем, наповнює вас музичними мелодіями, захоплює красою небес. Дякуємо за щиру усмішку та ласку, за те, що повсякчас надихаєте нас мудрістю та загоюєте наші рани, підтримуєте в часи випробувань та радієте нашим перемогам. Чоловіки, говоріть жінкам, що ви їх кохаєте. Це все, що вони хочуть знати. Пам'ятайте, вашій жінці життєво необхідна ваша подяка і ваше схвалення. Зі святом, добрі, милі, чарівні, кохані!